Не в екранах телевізорів, а на власні очі. Цей чоловік побачив війну нашого часу і був безпосередньо її учасником. Пригадує, мирний протест. Тоді ніхто навіть подумати не міг, що переросте в щось жахливе. Стартом кривавої називає розгін студентів, де ні за що побили тих, чиї прагнення не співпадали із переконаннями влади. На Майдан я попав з першого дня, ще з кривавої йолки, з розгону студентського, як вам сказати, от того мирного протесту, бо то на той момент дійсно було, був мирний протест. Студенти, то є середовище дуже позитивне і дуже правильне, то є лакмусовим папірцем в тому, що хоче суспільство. Любов до України йому прищепила матір, вишиванка, мова і традиції. Це те, що спонукало йти на Майдан. Він там із самого початку, бо прагнув жити інакше. За Україну, за народ, пішов на передову. Зізнається, було страшно, проте розумів, творити майбутнє – справа не рабів. Не тому я поїхав в Київ, що я хотів стати героєм. Тому що це моя позиція, це, можна так сказати, в мене з молоком матері. Коли штурмували вулицю Інститутську, був в перших рядах оборони. Разом із сотнею, де були хмельницькі хлопці, пішли на зустріч невідомості. Бо коли наче дощ, рясніють кулі, життя піддається смерті. Пригадує, коли на його очах гинули люди. Перша куля в ногу. Незважаючи на ураження, Юрій продовжував протистояння. Відтягував поранений, хоч і сам стогнав від болю. Проте, коли влучила друга в коліно, втратив усю силу. Хоч сам спортсмен, втім, відчуття, коли на межі із втратою свідомості, перемогти не міг. Це було такий біль, як я потім собі зрозумів, що це був стерпний біль. Знесилений фізично, проте сповнений сили духовної. Перебуваючи в стінах обласної лікарні, він вже прагне повернутися не до того життя, що було звичне йому раніше, а до іншого. Трошки підлікувавшись, трошки своє особисте здоров'я підправивши, повертатися в стрій і закачувати руками і працювати. Стан здоров'я Юрія з кожним днем покращується. У цьому допомагає дружина та шестирічний син. Каже, їх молитвами скоро й зовсім стане на ноги.